Софія Синельникова у будинку на проспекті Соборному 234 мешкає понад 40 років. Розповідає, торік восени компанія-підрядник розпочала тут ремонт систем опалення та водопостачання. Втім, покинули, так і не доробивши. Вода же плавом течет, вот были дождя эти, сердце кровью обливалось, вода же текла вся, прямо туда, взяли мешок этого щебня, насыпали, это кашовые без пленки насыпали эту щебенку, у нас пленка кончилась, так найдите пленку, если она у вас кончилась, поехали, слава богу, за пленкой еще раз, привезли, положил вот так, ровно такой кусочек пленки, вот ровно такой. Вот отсюда сюда. Теперь 1580 отвечает, что компания, выигравшая тендер, отчиталась, что они полностью все сделали. Вся вода, которая течет с дома, заходит под фундамент, подмывает фундамент, заходит вот в офис, вот этот первого этажа офис затопило, последний сильный дождь был. Із запитанням, коли в будинку та на прибудинковій території мають завершити ремонт, кореспонденти Суспільного Запоріжжя надіслали запит до міського департаменту житлово-комунального господарства. На цей час відповіді не отримали. Нагадаємо, у 2020 році жителі зверталися до міської влади та президента України з проханням відремонтувати будинок. Тоді руйнації були через прорив труб у підвалі, розповідає жителька багатоповерхівки Людмила Карпенко. Там були щілини, прямо наскрізь на проспект можна було бачити, як машини їздять і все таке. А зараз там зроблені ремонти, я так розумію, проведені. Ну, але люди там не живуть, бо під'їзди теж в жахливому стані, там другий, третій під'їзд. Не закінчені ремонтні роботи. Дах тече, от і четвертий під'їзд, і другому під'їзді дах тече. Прес-секретарка комунального підприємства «Запоріжжямсервіс», яке обслуговує будинок, Лідія Гвілава, каже, здійснюють тільки поточні ремонти, а дах потребує капітального. Це, за її словами, відповідальність саме міського департаменту житлово-комунального господарства. Наскільки нам відомо, мешканці зверталися туди. Сподіваємося, що будинок внесли до планів на проведення капітального ремонту, але коли він буде проведений, «Запоріжжямсервіс» такої інформації немає. Регулярно до контакт-центру міського 1580 надходять заявки, особливо у період рясних опадів. Муніципальна аварійна служба поїздить за цими зверненнями і ліквідує аварійні ситуації. Скаржаться жителі і на стан укриттів. Єдине облаштоване – розташоване у третьому під'їзді, розповідає Олександр Топалов. Оце була тут юстиція, це був їхній склад. Це ще в радянські часи було бомбоубіжище настояще. А тоді його орендували, взяли, переробили, стілажі поставили, і тут у них був склад. Ну, коли почалася війна, то ми, жильці, настояли, щоб нам його віддали. А це укриття в сусідньому під'їзді будинку. Отут от люди віддихали, а тоді, як ото вони тут завалили трубами все це, перестали сюди ходити. За стан укриттів у будинку теж відповідає комунальне підприємство «Запоріжжямсервіс», каже Олександр Топалов. За його словами, від початку повномасштабного вторгнення підприємство жодним чином їх не облаштовувало. Нема другого виходу з укриття, нема води там, нема туалету. Оце і все укриття. Вентиляції нема, по суті. Якщо обесточення буде, то вентиляція – все, там задохнемося. Лідія Гвілава пояснює, офіційно в будинку наявне одне укриття. Увесь будинок, окрім третього під'їзду, підвальні приміщення не є офіційно визнаними укриттями. Тільки площа під третім під'їздом визначають об'єкт укриттям або не визнають його таким. Це спеціальна комісія з представників райадміністрації та Державної служби з надзвичайних ситуацій. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.